сила нашого світу – особистість, яка формує своїми вчинками навколишню дійсність. Одним із таких генераторів змін був цивільний губернатор Катеринославщини Андрій Якович Фабр. Він мешкав тут майже два століття тому, та результати його діяльності на благо міста залишилися і сьогодні. Саме за сприяння Фабра Дніпро набув сучасного вигляду і став мати центральну вулицю. Про гідність і красу Катеринославського проспекту з його старовинними будівлями, пам'ятниками, чавунними гратами і мостовими писали Олексій Толстой і Володимир Гіляровський. А останній навіть порівнював проспект з головними вулицями європейських столиць. Андрій Якович Фабр – персона дуже незвичайна і за своїм характером, і за внеском в історію нашого міста. Це один з найнеординарніших чиновників 19 століття, які можуть і сьогодні слугувати певним зірцем відношення до справи, поглядів на свою роботу, на вірену ділянку. І як чиновник, який турбувався не про себе, не про свої статки, якісь особисті інтереси, а дійсно він турбувався про інтереси міста, регіону. І хоч місто сьогодні носить іншу назву, але Фабр може слугувати дійсно взірцем такого зразкового чиновника і краєзнавця. Та попри те, що в нашому місті останні 20 років діяльність ідеального чиновника досліджують з непідробним інтересом та повертають його ім'я у топономіку, народився Андрій Якович і почав свою кар'єру не в нашому місті. Його постать об'єднує весь південно-східний регіон України. Він народився в Криму 20 серпня 1789 року в селі Суксу, тоді Феодосійського уїзду Таврійської губернії, в родині директора козенних виноградників в Судацькій долині Якова Фабра і Марії Гроскрейц. Оскільки він народився в такій дуже заможній, поважній родині, то, в принципі, за кар'єру Фабр міг не турбуватися. Тоді діти дворян дуже рано починали служити, і в 15 років Фабр починає державну службу. Сьогодні це виглядає досить дивно, в 15 років. Це називалося служащий Таврійської губернської експедиції. Тобто це молодий фахівець, сьогодні б сказали, в обласній державній адміністрації. Тоді була Таврійська губернія. І от цікава інша посада, друга Фабра, в 20 років, тобто молода людина, він призначається головним форштмайстром Таврійської губернії. Це німецьке слово, доглядач за лісами, тобто головний лісник Таврійської губернії. Як бачимо, з самого початку кар'єри доля Фабра була пов'язана з рослинами, з рослинним світом. Він пропрацював кілька років на цій посаді, потім він почав підійматися і в 36 років, в 1825 році він був призначений Таврійським губернським прокурором. Не дивлячись на стрімку та успішну кар'єру, ментальність Фабра просто не дозволяла йому залишатися тільки на юридичній посаді. Дуже велике коло інтересів Андрія Яковича, серед яких була історія, краєзнавство, географія та медицина, наштовхнули його на вступ до Харківського університету, єдиного на території Сходу України, який Фабр закінчив екстерном. Це була ще одна сходинка для подальшого кар'єрного зростання Андрія Яковича. В 1823 році три губернії Півдня Російської імперії – це Катеринославська, Таврійська та Херсонська – об'єднали в Новоросійське генерал-губернаторство. Це була така форма адміністративного устрою, коли кілька губерній об'єднував один генерал-губернатор. Резиденцію він мав в Одесі, і ним був 22 роки Михайло Семенович Воронцов. Персона теж знаменита, легендарна, він вніс дуже великий внесок в історію Одеси, зокрема. Багатьом відомий Воронцов як власник Алупкінського палацу в Криму, от з ним асоціюється цей палац. І от Воронцов помітив Фабра. Видимо, у нього були дуже великі адміністративні здібності. Взагалі Фабр був великий
педант, він такий аналітичного складу, і він його призначив начальником своєї канцелярії. 14 років Фабер працював начальником канцелярії Михайла Семеновича Воронцова в Одесі. У 1833 році отримав чин статського радника, в 1837 році – дійсного статського радника. Крім своєї основної посади, став членом Ради імперського міністра внутрішніх справ. Але тут же і проявляється жага Фабра до заняття історичними дослідженнями або збиранням реліквій та пам'яток. Саме за сприянням Андрія Яковича у 1839 році в Одесі було засноване, а згодом стало і досить відоме, Імператорське Одеське товариство історії та старожитностей – головний орган історичних досліджень в Південному краї. Фабр став одним з п'яти його членів-засновників, а точніше – батьків-засновників. З ініціативи Фабра в Одесі відкрився дендромінералогічний кабінет, де було зібрано велику колекцію зразків рослинності і мінералів Півдня імперії. Фабр став членом багатьох наукових товариств, статистичного відділу Міністерства внутрішніх справ, Російського географічного товариства, вченого естлянського суспільства в Дербті, тепер Тарту, Естонія, і товариства сільського господарства Півдня Росії. У цей час перебування Фабра на посаді біля Воронцова – це його пік кар'єри, найкращі роки його життя. Але кожна кар'єра має свої якісь етапи. І от в 1847 році Фабр отримав нове призначення в Катеринослав. З чим це було пов'язано? Справа в тому, що його патрон Михайло Семенович Воронцов отримав призначення генерал-губернатором Кавказу. Переїжджаючи з Одеси, він бажав якось влаштувати долю одного зі своїх найкращих співробітників. Звичайно, Фабер не міг залишатися при Воронцові, на Кавказ він не поїхав, і він, напевне, що клопотав про те, щоб знайти йому якусь таку приємну посаду. І от в 1847 році Фабера призначають цивільним губернатором Катеринославської губернії. Справа в тому, що тоді ділили посади на цивільні та військові, і от офіційно його посада звучала начальник Екатеринославської губернії. Тобто він був губернатором 10 років Екатеринославської губернії. Ці роки теж були одним із найкращих в житті Фабра, але це був такий вже як інерційний шлях, тобто ближче до пенсії. Але 10 років проведені в Катеринославі, вони залишили дуже великий слід і в житті Фабра, і в житті міста та регіону. Катеринослав кінця 1840-х років налічував трохи менше 10 тисяч жителів і жив розміреним, неквапливим життям провінційного міста, хоч і з губернським статусом. Сучасники характеризували тодішній темп життя міста як сонний. Звичайно, Катеринослав справлявся зі своїми функціями адміністративного, духовного і культурного центру навколишньої території. Але стандарти життя і особливо зовнішній вигляд столиці Придніпров'я залишали бажати кращого. Повільно Катеринослав підіймався на Соборну гору, на якій, власне, і був заснований. Основна забудова розміщувалася в низинній частині, біля Дніпра. Кілька десятків кварталів житлових і промислових споруд в один-два поверхи. Тоді кордонами міста слугували район вулиці Барикадної і сучасної вулиці Фабра. То що побачив Фабр? Він побачив таку велику вулицю з одно-двоповерховими дерев'яними непоказними будівлями, які мали практично такий дуже скромний декор. Це могли бути якісь галереї, такі теж напіврозбиті колонки з дерева. І всередині пасся оцей скот, який дуже гарно малюють усі фольклористи, мемуаристи того часу. Там ходили свині, кози, вівці. Цікава така цитата російського письменника Віссаріона Білінського, який якраз в 1846 році, за рік до прибуття Фабра, він пише жінці. Город Екатеринослав чрезвичайно оригінальний. Є дома порядочні, але більше все мазанки. Під домами порядочними він мав на увазі буквально кілька споруд. Це Потьомкінський палац і кілька особняків. В центрі города огромна вулиця, по якій ходять спутані лошаді, свині, кози, овці.
Вот такой вот имеет вид губернский город Екатеринослав. Але вулиця, вона була розпланована, тобто 80 метрів ці вже були на поверхні, але Фабер, коли приїхав сюди, значить, він побачив, в якому непоказаному стані, власне, знаходиться тоді як південна столиця, значить, Російської імперії. На мій погляд, от його оця ментальність просвітника, плюс оця спадкоємність з батьком, любов до рослинності, значить, вона одразу, як кажуть, включилася. І він буквально в перші місяці свого перебування в Катеринославі дає такий наказ про реконструкцію Катерининського проспекту. Але, власне, ця реконструкція, вона вийшла за межі проспекту, вона фактично торкнулася всієї центральної частини міста. Тобто, от коли ми говоримо про терміни, на мій погляд, слід казати про реконструкцію всього центру міста. Бо у нас просто, ну, завжди кажуть, що Фабер насадив бульвари. Це правильно, але це трошечки вузько для його, ну, для його діяльності. Перший квартал, з якого розпочалася реконструкція проспекту, це район сучасної вулиці Вернацького та Барикадної. Там почали зрізати гору, тобто нівелювати рельєф. Існує така загадка, чому, власне, з цього кварталу Фабер почав робити цей бульвар. Він мешкав на цьому кварталі. Це сучасний будинок 41 на проспекті Яворницького. Це дуже цікавий, до речі, ампірний особняк. Початку 19 століття їх збереглося не більше 10. Там такий два поверхи, балкон та мезонін. От з цього балкону Фабер волів спостерігати роботи по прокладенню бульвару. Значить, він орендував квартиру. Бо в Катеринославі була ще одна обставина, не було фактично такого благоустроєного палацу для губернаторів. Тобто всі вони орендували місце, значить, в призначеному місці. Це теж не красить, як кажуть, тогочасне місце. Ну, така була ситуація. І от слід сказати, що за три роки, 1847-1850, Фабер провів роботи по реконструкції центру. Я процитую мемуари Олександри Молчанової. Справа в тому, що в 1887 році, коли Катеринослав святкував своє перше століття, перший ювілей, була видана така дуже унікальна газета «Катеринославський юбілейний лісток». І в ній було вміщено декілька мемуарів старожилів на кілька аркушів, от мемуари Молчанової. І вона надала єдиний досі детальний опис, як, власне, робили оцей бульвари, або, якщо казати науковою мовою, це двохрядний бульвар. Землю зверху, значить, свозили валами вниз і її утрамбовували, роблячи оцей похилий такий підйом на, власне, цю соборну гору. Це цим теж ми маємо завдячувати Андрію Яковичу Фабру. Потім після цього було замощення у цій частини, а на той час взагалі в Катеринославі не існувало замощених вулиць. І оця непролазна екатеринославська грязь, значить, як писали газети, вона перетворилася фактично на бренд. Бо все 19 століття, от, в будь-яких мемуарах, якихось довідках ми бачимо ці вопль із царства грязі, як тоді писали наші журналісти, публіцисти. І оцей боротьбу з брудом теж почав, власне, Андрій Якович Фабер. Про це дуже мало кажуть. І от ці ділянки проспекту, які були благоустроєні, їх одразу замощували. От у нас досі зберігся квартал цієї брусчатки, яка за виглядом має дійсно такий найстаріший вигляд в нашому місті. Напевно, що вона може сягати фабрівських часів. Це квартал від якраз вулиці Вернацького до вулиці Барикадної. Але це лише частина роботи по влаштуванню центральної вулиці міста. Мабуть, виховання та перші посади вплинули на прагнення Фабра займатися озелененням. Йому спало на думку прикрасити центральний бульвар міста дворядними насадженнями. Цікаво, що за документами, які вдалося дослідити історикам, вже з першого року роботи губернатора в звітах значаться пункти про облаштування головної вулиці міста. Коли ця ділянка була підготовлена, от насадження почали якраз від сучасної вулиці Вернацького, вона звалась Новодворянська, то почали садити, значить, садили кусти бузини, бузок,
акацію, оцю, яка зараз панує на бульварах. Значить, але була така різноплановість, тобто садили кілька дерев, не якесь одне, а ну, які були, видимо, під рукою. Тобто мемуаристи пишуть, що десь близько перших таких кількох десятиліть на бульварах панувала різна рослинність. Значить, і ще такий цікавий момент, що письменник Афанасьєв Чужбінський, який спостерігав за створенням бульварів, він навіть пише, що там були оці наші сріблясті тополі, які вертикальними є домінантами, тобто ну, таке було буйство рослинності. Потім Фабер почав встановлювати огорожу бульвару, тобто ця традиція такої фігурної огорожі, яка у нас панувала в 20 столітті на бульварах, це теж Фабер, але тоді огорожа була дерев'яною. Вона не була такою кованою, там, чугунною, вона була просто дерев'яна на таких стовпчиках. Але містян ще треба було привчати до зберігання того, що протягом 3 років робив діючий губернатор. Та в Андрія Яковича були свої погляди на встановлення дисципліни та порядку. Як каже Молчанова, коли дерев'я за 3 роки піднялись, почалась настояща боротьба з тими, хто препятствував розвитку бульварів. Значить, вона пише так, що війна проти коров і свиней. Це її термін теж, який люблять досі наші краєзнавці, журналісти, і війна з, ну, як вона пише, війна з учащимися, які, значить, ну, фактично теж завдавали шкоди цим деревам. Що, власне, мається під цьому? Фабер спостерігав з балкона, значить, цей бульвар, і він постійно бачив, що туди забрідали, як кажуть, ці свині, кози, вівці. І він надав наказ поліцмейстеру міста, значить, цей скот забирати з бульварів, утилізувати, як тоді казали, без компенсації власнику. Тобто один, два, три випадки, і вже вони дисциплінували населення Екатеринослава. Це дуже цікаві речі, в принципі, з культурної точки зору. Тобто Фабер почав таким чином внідряти цю культуру просвітництва теж на такому рівні в місті. І коли, ну, звичайно, коли людина не зацікавлена в тому, щоб її там одну-дві, як кажуть, ці скотини, на яких вона може живе, їх забирали в казну, як тоді казали. Або Молчанова пише ще такі речі, що можна було, як вона пише, можна було видіти свиню, яка повернулася з бульвара з розрізаним животом, випущеними кишками. Тобто навіть такі способи були застосовані для цивілізації населення міста. Інші цікаві речі Молчанова повідомляє про учнів, значить, які обривали гілочки з дерев. Ну, от такий анекдот вона розповідає, що Фабер йшов по бульвару, перед ним йшло двоє, значить, семінарістів, або є ще варіант цього анекдоту, значить, йшов чиновничок такий, вона пише, чиновничок, який обривав віточки. Фабер підійшов до нього, значить, взяв його за вухо. Ну, він повернувся, і Молчанова дає таке, значить, он предстал перед очі начальника губернії. Ну, його знали в обличчя. Значить, ну, звичайно, він не був радий цьому, і він каже, от тобі больно, коли тебе беруть за ухо, значить, а от дерево теж больно, коли ти срываєш з нього віточки. Ну, от такий, значить, такий назидательний характер мав Фабер, і, звичайно, ну, цей чиновничок вже ніколи не робив цього. До переїзду Фабра у Катеринослав через все місто протікало безліч річок, починаючи від Половиці. Це значно заважало облаштуванню міста, і Андрій Якович – перший губернатор, який почав ховати підземні ріки в колектори. Це круглі арки з цегли, приблизним розміром 2 на 3 метри. Цікаво, що ці колектори виконують свою функцію до наших часів. За роки свого життя він написав ряд наукових праць. Особливо його приваблювала антична історія і охорона пам'яток старовини Новоросії. Фабер переклав з грецької на російську мову опис Понта Євсинського, Чорного моря, давньогрецького вченого Аріана. Та й в нашому місті він також сприяв обізнаності мешканців. За його ініціативи у Катеринославі створили перший музеум. Коли Фабер прибув до Катеринослава,
він задався ціллю зробити музей. А тоді латинською це казали музеум. Музеум. І він знайшов такого собі соратника, це був директор училищ Катеринославської губернії, сучасною мовою начальник обласного відділу освіти. Тобто перша персона в освіті Катеринослава Яков Дмитрович Грахов. І от вдвох вони заснували в 1849 році музеум, общественний музеум Катеринославської губернії. Він називався так. І слід тут зробити наголос і на назву «общественний», бо він був відкритий для публіки, це не був якийсь такий приватний музей закритий. Які ж предмети були в цьому музеї? Це кілька десятків всього лише предметів. Значить, це були монети, це була нумізматика, монети різних епох. Це дуже популярно було серед еліти. Потім, знову ж таки, це зразки мінералів, тобто він мав краєзнавчий характер, тобто і природні речі, і історичні артефакти. І далі він пише про те, що кілька предметів античного цього походження з Криму, це були якісь фрагменти статуї, можливо, тобто це були такі популярні речі. І далі це були єгипетські древності. Дуже цікава така тема, що єгипетська колекція сучасного історичного музею, вона походить, і початок саме з Андрія Яковича Фабра. От у нас існує в фондах така мумія жінки з немовлям. Мумія справжня, цікаво, що немовля – це муляж. Ця мумія, вона автентична. І нібито ця мумія дійсно була викуплена Фабром. Куплена вона досягла Одеси морем, а потім вона переїхала вже до Катеринослава. Є такі відомості, що навіть ця мумія, вона поклала початок єгипетської колекції музею, і вона походить саме з цього першого цього громадського музеуму. Дуже цікаво, що музей розташували в одній з кімнат Потьомкінського палацу. Це сучасний палац культури студентів. І чомусь ця будівля, вона взагалі найстаріша будівля. Там відбувалася безліч подій, але цей факт, що музей створений був саме в цій будівлі, він дуже невідомий практично в громадськості. Можливо, там навіть слід встановити якусь меморіальну дошку про те, що сам музей, він починався теж в цій будівлі. І нещодавно ми дізналися ще один цікавий факт, що Фабер саме першим почав збирати колекцію кам'яних баб в нашій губернії. Звичайно, сьогоднішній Дніпропетровський національний історичний музей імені Яворницького, який був заснований Фабром, ми ведемо свою історію від саме цього музею, який був заснований Фабром, він пишається своєю колекцією кам'яної пластики. Тобто народ зве це кам'яні баби, науковою мовою це кам'яна пластика. Від скіфського періоду до пізнього вже середньовіччя сьогодні нараховується 94 статуї. Тобто, може, скоро буде їх уже 100 в нашій колекції. Це єдина в світі, дійсно, така колекція. І виявилося, що Фабер розіслав листа про те, що оці ізваяння, древні кам'яні ізваяння, слід, які було видно, на місцевості, слід звозити до Катеринослава. І є такий лист його до міністра внутрішніх справ Перовського, що декілька кам'яних баб вже привезені і стоять на дворі палацу Потьомкіна. Дуже цікаво, що от перші кам'яні баби стояли біля палацу Потьомкіна. А ще в 1848 році Фабр і Катеринославський міський голова Іван Ізотович Ловягін разом зупинили в місті епідемію холери. І тут Фабр зробив все можливе, адже 30 років тому в Криму він вже мав досвід боротьби з цією недугою. Там Фабр був призначений попечителем одного з кварталів міста без відриву від основної діяльності та сумлінно виконував свої обов'язки. Про це зроблений окремий запис в його формулярному послужному списку. Мабуть, саме через те, що лікарні за головуванням Фабра були в чудовому стані, йому належить заслуга у перетворенні Катеринославської губернії в один з головних тилових центрів в період Кримської війни з 1853 до 1856 років.
Губернатор займався питаннями супроводу військ і своєчасних поставок продовольства, спорядженням в діючу армію на півдні. У Катеринославі та інших містах губернії за розпорядженням Фабра були влаштовані численні госпіталі для поранених солдатів і військовополонених. В Криму зберігається неопублікована досі записка, називається так, записка тайного совєтника Фабра о событиях минувшої війни, тобто кримської. Війни, от мені довелося з нею ознайомитись, дослідити її. Зараз я готую до публікації дуже цікавий документ. І він пише, що я віжу необхідність, значить, повністю губернію перевертіть в такий тиловий центр. Значить, і він заснував декілька таких пунктів, значить, для заготівлі провіанту для діючої армії. Це були сухарі. Це дуже серйозна річ, бо цим власне харчувалися тоді солдати. І от ці обози з цими сухарями, вони якраз йшли на Севастополь з наших теренів. Тобто це були Катеринослав, Новомосковськ, Олександрівськ, Запоріжжя, сучасне, територія губернії. Ну і інша річ, що в кожному повітовому місті, в губернському, він створив ці військові шпиталі. Коли везли цих нещасних солдатів з-під Севастополя, а їх були сотні і тисячі. І саме Фабр в короткий такий термін, він створив оцю систему військових шпиталів. Дуже цікава річ, от нещодавно були опубліковані спогади першої російської, в Російській імперії, сестри Милосердя, Катерина Михайлівна Бакуніна. І ми не знали цю інформацію, ці мемуари не були опубліковані. От вона описує Катеринослав і пише про те, нарешті ми маємо цифру 23 військові шпиталі були відкриті в Катеринославі під головуванням Андрія Яковича Фабра, міського голови Івана Ізотовича Ловягіна. Це був такий дуже відомий діяч, до речі, який співпрацював з Фабром. Це був купець, який навіть особистий будинок віддав теж під військовий шпиталь. Та головний бульвар міста – це не єдине місце озеленення, яке з'явилося в нашому місті саме завдяки Фабру. На той час Катеринослав дуже повільно підіймався на Соборну гору. Пам'ятник Катерині ІІ був встановлений саме в сквері на сучасній Соборній площі. Ця статуя, вона стояла, як казали, посереді Большого поля. Тобто сьогодні Соборна площа – це такий цікавий сквер. А тоді це була величезна пустеля, по якій ходили оці клуби пилу. Ну і коли Фабр прибув, він бачить собор і одиноко височить цей пам'ятник. І він наказав, можна здогадатися, що він наказав зробити, розбити сквер навколо цього монументу. Тобто можна обережно казати, що Фабр є батьком не тільки нашого бульвару на проспекті, а оцього скверу на Соборній площі. А сквер зараз не маленький, він має площу 12 гектарів. Тобто такий, фактично, це міський парк. У 1855 році під час Кримської війни раптово помер російський імператор Микола І. Є відомості, що він отруївся, не витримавши поразки. Час миколаївської бюрократії скінчився і почалася інша, більш ліберальна епоха, яку потім назвуть часом великих реформ – скасування кріпосного права. У 1857 році Фабр вийшов у відставку в чині таємного радника. Коли Фабр вже отримав інше призначення і від'їжджав з Катеринослава, то йому пожалували орден Білого Орла. Це був один з орденів в системі відзнак Російської імперії. Він походив, взагалі, це польський орден. Його надавали чиновникам за безпорочну службу, тоді казали. І в Катеринославі, коли Фабр залишав місто, теж це виявилося таким своєрідним анекдотом. «Он улетів від нас на крильях Білого Орла». Тоді ці говорили ці шутники в його оточенні. От Катеринослав 10 років мав такого дуже незвичайного губернатора. Напевно, що серед усіх катеринославських губернаторів за 130-120 років Андрій Якович Фабр був найбільш дієвим
і найбільш незвичайним за своїм і виглядом, і діями, і вчинками, і можна, ну, без пафосу казати, що одним із найбільш тих, хто вніс найбільший внесок в історію нашого міста і регіону. Після Катеринослава Фабр повернувся на батьківщину, до Сімферополя, де продовжив свої заняття громадською та науковою діяльністю. А от особисте життя Фабра склалося досить цікаво, як і у більшості видатних діячів. Два документи збереглися в його архіві. В 1809 році його мати Марія Федорівна Гроскрейц, яка, як я казав, вона мала дуже великий вплив на сина, вона подала заяву не комусь, а імператору Олександру І у насильственному восхищенні к браку її сина. Дуже цікава заява про те, що його насильно оженила на собі жінка 30 років, а Фабру було 19, тобто фактично юнак. Вона її називає вдова Віллісова Констанція, тобто вона була вдова. Що вона була лютеранка, така дуже цікава, в Криму. Вона дійсно його оженила в 19 років на собі, коли він був головним форштмайстром, тобто головного лісника Таврійської губернії. Отака сталася в його житті прикра, на думку матері, значить, прикра неприємність. На жаль, невідомо, які наслідки мала ця заява, але якщо вважати, що ну, він походив з такої відомої родини, то, напевне, якщо не було розлучення, то вони жили окремо. Бо на період його перебування в Катеринославі жодних свідчень про наявність якоїсь жінки офіційної немає. Можливо, просто вони жили окремо до смерті. Це було теж одним із способів такого цивільного розлучення. Та не дивлячись на те, що Фабра всі вважали таким собі сухарем та кабінетною людиною, який жив по годинах і строго виконував службові обов'язки, ніщо людське йому не чуже. Інший документ каже, що в 1824 році Фабр купив собі кріпосну дівку Меланію і закохався в неї. Це, в принципі, серед поміщиків не було чимось особливим. Але вони дуже часто, живучи в цих маєтках, вони просто, це були такі абсолютно тижневі романи. Вони могли там місяць, тиждень, значить, ну, такою довжиною бути. І вони, ну, жили з своїми селянками. Тобто це не було чимось особливим. Але Фабер закохався саме в цю кріпосну дівку. Значить, вона була колись, належала корнету такому райоренітову, потім її купив майор Забєлін, у якого її викупив Фабр. Тобто таке кохання до кріпосної дівки, і він її купив, значить, свою улюблену цю дівчину Меланію. Більше ми про неї нічого не знаємо. А потім, вже в 1826 році, через 2 роки, у них народжується син. І ми маємо метричний запис з Олександро-Невської церкви Соборної міста Сімферополя про те, що у губернського прокурора Фабра, тобто він був губернським прокурором, викупив кріпосну дівку, народився син від кріпосної дівки Меланії, названий іменем Пьотр. Більше про це ми нічого не знаємо. Тобто на цьому відомості документів обриваються, і доля цієї Меланії, доля цього Петра вона невідома. Оскільки в подальшій біографії Фабра ніяких відомостей немає, то можна зробити обережне припущення, що ця дитина вона померла в молодості. Бо це дитяча смертність була дуже високою, і 70% дітей помирали, не досягши повноліття. Тож прямих нащадків в чесного чиновника, на жаль, немає. 24 січня 1863 року Андрій Якович помер в Сімферополі. Поховали Фабра в своєму маєтку, в спеціальному склепі, біля могили його улюбленої матері, прах якої він колись перевіз з Одеси. Все життя, як ми бачимо із документів, Фабр був дуже прив'язаний до своєї матері.
бо батько дуже рано помер. Наскільки відомо з документів, що вона навіть керувала вчинками сина, він був одинак, тобто жив дуже поважаючи свою матір. Цікаво, що навіть через півстоліття після від'їзду Фабра серед містян ще розповідали так звані анекдоти про Андрія Яковича. Та й більшу частину інформації можна віднайти серед провінційних історій того часу. І без них, напевно, дізнатися, що ж було насправді, стало б просто неможливо. Стосовно громадського життя. Значить, кожен губернатор, звичайно, давав якісь бали, якісь прийоми. На той час Катеринослав – це не була столиця балів, звичайно, 10 тисяч населення, такий аграрний колорит, але бали проводились в Потьомкінському палаці. Про участь Фабра в них нам нічого не відомо. Але відомо про те, що на обідах у Фабра, тобто такий прийом, клали на стіл курку, яка була замаскована під фазана. Тобто порядок, повинен був фазан. Фазана, Фабер казав, це дуже дорого, обремінітельно для казни. І клали курку, в яку, вибачаюсь, втикали оцей хвіст фазана. Це фіксується в історіях, очевидцями. І ще була така історія, як вона названа? Історія о вічному ананасі. Що це мається на увазі? Клали на стіл один і той же ананас. 10 років перебування Фабра на посаді губернатора. Великий такий красивий ананас, як відомо, він зовні абсолютно може зберігатися багато років. І колись, як пише ця Молчанова, один шутник, желая уколоть Фабра, надрезал этот вечный ананас. Фабра при этом очень неприятно покоробила. Тобто, така вона життєва історія. Вона здається таким анекдотом, але вона дає уявлення і про Фабра, і про оце його оточення, яке складалося з таких собі шутників. Є ще цікавий запис одного із старожилів нашого міста. Приїхавши до Катеринослава, Фабр був змушений оселитися в старому губернаторському будинку, який давно вимагав ремонту. Жил в этом дворце Андрій Яковлевич, кажется, 2 года, до совершенной уже невозможности пребывания в нем, ибо деревянная крыша была до того ветха, что во время дождя во всех комнатах с потолков падала вода, а в зале на полу стояла просто большая лужа. И такое неудобство переносил Андрій Яковлевич с твердостью и терпением стойко, как неизбежное назначение рока, и все не делал представления о невозможности своего пребывания в таком ветхом казенном доме. Но вот однажды, когда секретари присутственных мест явились губернатору с докладами, то застали его сидящим на стуле посреди залы с огромным дождевым зонтом, разумеется, старым, распущенным над головой. Хотя тогда стояла ясная погода. Секретари переглянулись между собой с изумлением. Фабр не хотів клопотати особисто, а щоб присутні самі перейнялися житловими умовами губернатора. Чиновники кинулися покращувати стан і незабаром найняли йому нову квартиру. Фабр своїм виглядом, своїм поведінкою, вчинками, він дуже сильно випадав з цього кола, як казали, миколаївських чиновників. Це є такий термін в історії Російської імперії, такі держиморди. От вони осміяні Салтиковим Щедріним, іншими письменниками, такі хабарники, от ревізор Гоголя одразу згадується. От Фабер, він був абсолютно іншою людиною. Він дуже скромно одягався, він не мав таких якихось епалетів, він не бажав цього. І навіть в Катеринославі один із анекдотів свідчить про те, що він носив таку стару єнотову шубу, якій було 20 років. І потім писали таке, що коли Фабр поїхав з Катеринослава, то він дав цю шубу своєму камердінеру. Як кажуть, що слузі, один він був у нього, цей слуга, в нього не було штату слуг, це теж дуже його характеризує. І оцей дворецький, він показував цю шубу через 10 років.
Завдяки цим анекдотам та єдиному портрету, який залишився, можна мати уявлення про Фабра. На портреті він зображений з безлічу нагород, що свідчать про його ідеальну службу. Зовнішністю він схожий на типового німця того часу – худорлявий та з прямими рисами обличчя. Як характеризували старожили, досить приємної зовнішності. Фабер своє жалування нікуди не інвестував. Він збирав ці гроші. Теж один анекдот каже, що навіть під ліжком у себе якийсь сундук. І зібрав 200 тисяч карбованців. Це дуже велика сума. Дуже-дуже велика. Якщо відійти від такого анекдотичного сприйняття дійсності, то насправді ця сума вона була із економлених коштів, а у нього були три маєтки в Криму. Тобто, напевно, що частина цієї суми – це просто його прибуток від цих маєтків. Він був педантичний німець, він нікуди гроші ці не, в нього не випарювалося, як у багатьох поміщиків, які грали в карти, там, інші ці робили такі речі. І от Фабер зібрав 200 тисяч карбованців, коли він поїхав з Катеринослава, ці гроші він, як кажуть, явив на світ Божий, і він заповідав їх, заповідав на створення такої установи в місті Сімферополі, щоправда, тобто на своїй історичній малій батьківщині, вона називалася так – «Сіротський приют тайного совєтника Фабра». Що малося на увазі? Він заповідав кошти, це був дитячий будинок, в якому дитину від 1 до 18 років повністю 20 дітей бралися на утримання і доводилися, як кажуть, до ума. Тобто дитина не просто там 1-5-10 років до повноліття. Крім того, всі ці дітки отримували ремісничу освіту, тобто їх не тільки ставили на ноги, а й давали освіту, і давали, оце говорячи таким штампом, путівку в життя. Цей сирітський притулок був дуже поважним місцем. І в центральній залі зберігалися архівні документи та особисті речі Андрія Фабра. Серед зали висів величезний його портрет. Але, на жаль, в роки революції цю будівлю спалили, і історія закладу губиться. Від усього життя Андрія Яковича Фабра залишилося кілька ТЕК-документів, збережених в Державному кримському архіві. Але ж хіба заслуги людини варто судити по записам чи по зробленим справам? Нащадки не відразу оцінили значення його діяльності, частіше згадуючи його дивацтва. Але вже від сьогодні і на роки містяни будуть прогулюватися головним катеринославським дітищем Андрія Яковича і згадувати його ім'я з повагою і вдячністю.